nie. A powiedział, że to było. A kto się? A ja знаю. Я думал, знову хтось по мою душу схоплять, катувати будуть. Ех, чого ще очікувати, коли з вами в одній компанії мандруєш? Важка в мене доля. Але як же ми без тебе? Ти маєш бути, як завжди, свідком подій. Тільки ти зможеш розповісти правду. Ага. Хай хтось інший тільки спробує. Років пройшло, а все так і не вирішилось. Не тільки не вирішилось, а й стало складніше. Що вони там роблять? Не знаю, щось абракадабі змабили. Але знаю точно, що от-от посваряться знову. Я тобі, навіть не дивлячись, можу пояснити, що зараз буде. Герик зараз буде намагатися взяти контроль над проблемою. Але навряд чи в нього щось вийде. Мострякам голови рубати, то не двох чаклунок заспокоїти. Такому в Каєрморхені не навчать. Єніфер впевнена, що ніхто, крім неї, не знає, як зробити краще. І якщо не слухають її, то хай спробують без її незамінної помочі. Хоча, скоріш за все, вказуючи на них, вона думає зовсім про інші речі. Тріс, навіть розуміючи, що вона має рацію, і намагаючись доброю посмішкою виправити ситуацію, розуміє, що не на всі таємниці є відповіді в книжках. Та й самої таємниць вистачає. Люба, Цирі, добре, що хоч ти тепер з нами. Зроби щось з ними, я тебе благаю. Дитина буде заспокоювати дорослих. Ну, добре, спробуємо. Бідний Геральт. Нічому його життя не вчить. Навіть померши одного разу, не став мудрішим. Ви б знали, друзі, як я був радий його побачити живим. Я навіть надихнувся написати дещо. Зараз я вам і зачитаю. В останній крок твого життя не чудно було вовчого буття. Лишень той помах чорного крила прикрив навік очі відьмака. Тура в невідомі далі відплила. З тобою там була вона. Крізь темряву побачив ти вогонь, що шлях із забуття вказав. То інший взірець, та й жар долонь, тобі ту нову долю мати наказав. Питання в тому, друже мій, а з ким із двох ти був живий? Начебто не зграбу жовця. Бодай одне одного не повбивають. І все ж таки я радий, що ми знову всі разом.